Вітаю вас на телеканалі «Київ». З вами програма «Школа права» та її ведучий адвокат Олександр Панченко. Наша тема – нові правила дорожнього руху. Чого очікувати? І вже за мить. Наша тема – нові правила дорожнього руху. Чого очікувати? Гість нашої програми – Андрій Подосінов, адвокат. Вітаю вас. Вітаю. Доброго ранку вам, доброго ранку телеглядачам. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, на сьогоднішній день дуже багато розмов іде стосовно нових змін до правил дорожнього руху, нововведень, нових штрафів, вже давно забутих, так сказати, камер контролю швидкості. Хотів би поговорити з вами про останні зміни до правил дорожнього руху. Які ж саме зміни були останнім часом зроблені до правил дорожнього руху, які на сьогоднішній день діють? Ви знаєте, останнім часом дійсно було і багато розмов з цього приводу, і багато проєктів, і урядом ініціюється і посилення штрафів, зокрема, суттєве посилення штрафів і за порушення правил дорожнього руху, пов'язане з заходами безпеки, паски, шоломи, перевищення швидкості, керування в стані алкогольного сп'яніння. Останні зміни, які відбулися, це в минулому році було прийнято зміни до правил дорожнього руху щодо зменшення швидкості в населених пунктах, які почали діяти з 1 січня поточного року, і швидкість така складає 50 км на годину, на відміну, якщо раніше було 60 км на годину. В принципі, уряд це анонсував з тим, що ми приводимо своє законодавство відповідно до вимог Європейського Союзу, згідно угоди про асоціацію. Це дійсно так, але не треба забувати, що в принципі це пов'язано з тією жахливою ситуацією, з тією жахливою статистикою, яка мається на наших дорогах, коли за останні майже 15 років, а точніше з 2005 року, на дорогах загинуло більше 70 тисяч осіб. Зокрема, в поточному році за 7 місяців, як свідчить офіційна статистика, многі експерти, які дотичні до цієї теми, критикують цю статистику, кажуть, що вона досить занижена, але по офіційній статистиці загинуло майже 1500 осіб за 7 місяців. За 7 місяців, так? І травмовано майже 15 тисяч осіб. Це фактично як в АТО. Так, якщо співставити ту статистику, яка є по загиблих військовослужбовців та по загиблих особам цивільного населення, то є жахлива статистика. Так, і навіть можна зазначити, що не стільки як в АТО, а більше за такий короткий проміжок часу. Тому об'єктивно виникає і необхідність регулювання. І останні зміни, які відбулися, це коли досить широко було анонсовано, коли з 8 жовтня поточного року уряд прийняв рішення і дозволив поліціянтам контролювати швидкість радарами «Трукан», які ще були закуплені на початку 10-х років. Ця проблема є, скажімо, вирішення цієї проблеми певним чином суперечить тому напрямку реформи, яка була започаткована і були внесені відповідні зміни до законодавства в 2015 році, коли були внесені зміни до законодавства, пов'язані з відповідальністю щодо автоматичного фіксування порушень правил дорожнього руху і, зокрема, порушень швидкісного руху на дорогах. Так. А скажіть, будь ласка, ми зараз ще з вами повернемося до «Трукаму». Що на сьогоднішній день було змінено в швидкісному режимі в містах? Там дуже багато розмов йде стосовно окремих ділянок дороги, там де збільшена була швидкість. І фактично, що стосовно швидкісного режиму було змінено, і який на сьогоднішній день діє швидкісний режим? Я думаю, краще тут казати про місто Київ, про нашу столицю, і тим більше ми на цьому телеканалі знаходимося, столичному телеканалі. Значить, відповідно до повноважень, Київська міська рада прийняла рішення, що на окремих ділянках дороги, зокрема, це 17 ділянок, де було дозволено швидкісний рух до 80 км на годину. Певним чином це і дозволяє ці ділянки руху. Це проспект Перемоги, наприклад, Московський проспект та інший, Броварський проспект та інший. І певним чином необхідно було, з одного боку, технічні умови дозволяють рухатись такою швидкістю, безпечно рухатись такою швидкістю. І необхідно було забезпечити
пропускну потужність, оскільки ну, всі ми кожного дня і по кілька годин проводимо на дорогах, то розуміємо, що обмеження швидкості... Ми воно по кілька годин проводимо в пробках з вами. Так. Більше, да. Щоб а розвантажити, одна, так. І з метою, щоб розвантажити, було прийнято таке рішення, але таке рішення було прийнято, що стосується літнього періоду. На зимовий період, тобто з 1 листопада по квітень місяць, включно заборонено перевищувати швидкість, передбачену правилами дорожнього руху, в 50 км. Тобто з 1 листопада поточного року ми знову ж таки на цих ділянках маємо їздити зі швидкістю не більше, ніж 50 км на годину. І це, безумовно, пов'язано, що в зимовий період у зв'язку з кліматичними погодними умовами, загроза безпеки на дорогах, безумовно, збільшується. Тому, будь ласка, от з вашого досвіду, наскільки це ефективно, наскільки це дійсно дасть можливість якимось чином зменшити оці жахливі показники по ДТП, і чи збільшиться, зменшиться від цього навантаження на наші автошляхи, там, можливо, ці затори, вони будуть більшими? Тому що я так розумію, що все ж таки швидкість, вроді, ну, начебто, врегулювали, а машини, які стоять, займають з 4 полос 2, вони не врегулювали на сьогоднішній день. Ну, проблему жахливої статистики травмування дорожньо-транспортних пригод, безумовно, лише обмеженням швидкості неможливо вирішити. Безумовно, цю проблему необхідно вирішувати комплексом заходів. І, напевно, саме основний, саме, напевно, затратний по вартості спосіб вирішення проблем – це приведення в належний стан наших шляхів, наших доріг, розміток, відбійників тощо, розширення доріг. Ну, напевно, це піде час. Обмеження швидкості – це, безумовно, ну, самий простий спосіб, але він докорінно не вирішує. Що стосується взагалі вирішення питання обмеження швидкості, ну, безумовно, це питання необхідно вирішувати, оскільки переважна більшість дорожньо-транспортних пригод, відповідно до статистики, там майже 60%, наскільки я пригадую, давали офіційні представники поліції, саме причиною дорожньо-транспортних пригод було перевищення швидкості. Тому, безумовно, заходи необхідно вживати, як заходи щодо обмеження швидкості, так і, відповідно, заходи, пов'язані з відповідальністю по притягненням до відповідальності осіб, які порушують швидкісний режим, безумовно, необхідно ці питання вирішувати. Ну і, напевним чином, певний позитивний результат є, оскільки також та статистика, яка є, по зрівнянню з тими жахливими наслідками, які мали місце там 5-7-10 років тому, то, безумовно, кількість травмувань, кількість загиблих осіб, травмованих тобто осіб... Ви порівнювали до себе, так? Так, безумовно. І вона збільшилась? Вона зменшується. Тому ну, тут треба об'єктивно сказати, що певна позитивна динаміка є, але я вважаю, що заходи, які вживаються урядом, які вживаються правоохоронними органами з цього приводу, вона є, мають позитивні наслідки. Але при цьому необхідно і не забувати про те, що дороги наші треба приводити з одного боку в належний технічний стан, щоб не було тих ділянок, небезпечних ділянок, де скоюються дорожньо-транспортні пригоди. З одного боку, з іншого боку, і необхідно міняти правосвідомість наших громадян. А вже ж, з вами абсолютно згоден. Учасників дорожнього руху, як водіїв транспортних засобів, так і пішоходів, так і пасажирів в тому числі. Ну, ви знаєте, варто пригадати, от останні, буквально вчора бачив ролик в Ютубі, здається, BBC телеканал показував, коли конфлікт водія автобуса з пасажиром в Китаї призвів до того, що автобус впав з моста в річку, і досить багато людей загинули. Всі загинули. Так, тому, безумовно, всі громадяни нашої держави, всі жителі міста Києва є учасниками дорожнього руху або як водій, або як пасажир, або як пішоход. Так, або як пішоход. Я з вами абсолютно згоден. Я сам, як водій, дуже багато подорожую по Європі. І от відверто скажу так, якщо я показую поворот, мене в Європі завжди пропустять.
У нас сьогодні, їдучи сюди до студії, я показую, я виїжджаю чи став не в свою полосу, показав поворот, але я не змог перестроїтись, тому що вже коли загорілося червоне світло, я зміг зайняти цю лінію. Абсолютно згоден. Потрібно змінювати підходи самих водіїв до дорожньо-транспортного руху. А пане Андрію, от я сам як водій цікавився, в інтернеті дуже багато інформації стосовно камер відеоспостереження, ті, які були встановлені на перехрестях, на деяких ділянках дорог. Ну і, в принципі, те саме, тобто Туркам. Ну, Туркам – це буде ще окрема тема. На сьогоднішній день ці камери діють, тому що дуже багато йде обговорень в інтернеті, те, що там дані камери вже діють, будуть листи щастя. Ну, на жаль, на відміну того, що планувалося, ця система ще не запущена в реальну дію. І тому, в принципі, і вирішення питання щодо контролю швидкісного руху за допомогою радарів Туркам, як ще їх в народі називають, фара, око, фара. Тому і вирішили це питання. На жаль, це не діє. І не діє тому, що досить витратна частина, необхідно задіяти ресурсів для того, щоб забезпечити діяльність цієї системи. І тому не змогли до цього часу це питання вирішити. Тому я лише скажу одне, що ця система поки що не діє. Туркам. Дуже багато було наголосів на те, що Туркам не було внесено, не було надано Туркаму сертифікат відповідності до нашого законодавства. А також дуже багато обговорень. Я для себе було цікаво читав, що, наприклад, в США заборонили використання Туркаму в зв'язку з тим, що там великі погрішності йдуть. Яким чином в нас ці питання вирішуються? Ну, я хочу нагадати, що вирішення цієї проблеми і, як я вже наголошував в студії, але безпосередньо останньою крапкою, яка примусила наших урядовців вирішити це питання щодо застосування Туркаму, стали ті жахливі події наприкінці липня, коли майже за кілька днів кілька десятків осіб загинуло. Так, так. Зокрема, на Житомирській трасі, коли маршрутка в'їхала у вантажний автомобіль, 10 осіб загинуло. І тоді було прийнято рішення контролювати швидкісний режим, що не було передбачено, мається на увазі, за допомогою тих же радарів. Так. І, наскільки я так зрозумів, наш уряд 3 жовтня вніс зміни до порядку сертифікації, до умов сертифікації, відповідно, як я зрозумів, відповідно до яких вже Туркам можна використовувати. І саме тому після з 8 жовтня в попередженому режимі, а з 16 жовтня вже вони використовуються щодо контролю і притягнення водіїв, які порушують швидкісний режим, до відповідальності, до адміністративної відповідальності. Скажіть, будь ласка, от Туркам, раніше мобільні пости, які знаходились на певному місці, вони повинні, якщо не помиляюсь, там було якісь предписання мати до місця знаходження. Чи є на сьогоднішній день, цікавились ви чи ні, даних мобільних постів поліції якісь передписання? Чи це вони можуть, де вони вважають необхідним, ділянку вибирають якусь там любу? Ви знаєте, дійсно, оскільки, як я вже наголошував, з 2015 року планувалося, що безпосередньо поліція не буде, мається на увазі безпосередньо патрульно-поліцейські здійснювати контроль, а буде це виконуватися все в автоматичному режимі. Ну, на жаль, не змогли належним чином обладнати, ця система не запущена, то було прийнято рішення для використання. При цьому уряд оголосив, що на яких ділянках дороги будуть використовувати. Тобто визначили ділянки дороги. Але безпосередніх місць, у всякому разі, я в відкритому доступі таких рішень не знайшов. Напевно, якщо особу притягують з приводу мобільних постів, напевно, якщо особа буде притягнута до відповідальності, то і не погоджуючись з рішенням посадової особи поліції щодо притягнення до відповідальності, оскаржуючи, безумовно, під час оскарження цього рішення особа вправі поставити питання щодо доведення поліцейським наявності повноважень і здійснення цього контролю, використання радару і саме в цьому місці, де він знаходився.
Скажіть, будь ласка, от, щоб наші глядачі для себе, можливо, зрозуміли, яким чином можна зрозуміти от, та ділянка, на якій дозволено знаходитись мобільному посту з камерою TrueCam? Де його можна знайти? Це на офіційному сайті Нацполіції? Так, на офіційному сайті поліції було оголошено саме на яких ділянках дороги. Ну, наприклад, це, ну, для прикладу, це Одеська траса, це дорога в напрямку міста Чернігова, це дорога в напрямку Житомирська траса, дорога, і також було оголошено, що в аварійно-небезпечних ділянках. На ці оголошення, це оголошення саме визначення ділянок є на офіційному сайті і Міністерства внутрішніх справ, і Національної поліції. Зрозуміло. А зараз ми на декілька хвилин перериваємося на рекламу. Залишайтеся з нами. З вами програма «Школа права». Наша тема – нові правила дорожнього руху. Чого очікувати? Нагадаю вам, гість нашої програми – адвокат Андрій Подосінов. Телефон нашої студії 044-223-09-71. Телефонуйте нам, задавайте свої питання. Пане Андрію, давайте все ж таки ми повернемося, що ми зупинилися на трукамі, що все ж таки є ділянки дороги, де мобільні пости поліції можуть використовувати дані камери. Скажіть, будь ласка, от нашим глядачам, на що необхідно звертати увагу, якщо їх все ж таки зупинили і вказують на те, що вони перевищили швидкісний режим, а особа вважає, що швидкісний режим не було порушено. Яким чином це можна доводити? На що необхідно звертати увагу? Ну, я хочу звернути увагу. Ну, є певні технічні характеристики. Нібито TrueCam, на відміну від інших аналогічних засобів, він не тільки фіксує, може фіксувати швидкість, він також і прив'язує об'єкт фіксування швидкості за даними GPRS, прив'язує до місця. Тому, в принципі, і, напевно, його використовують, оскільки його дані, на відміну від інших приладів, на що я послався, більш точні. За заявленими технічними характеристиками, нібито TrueCam має порог, шкалу, скажімо так, вимірювання 2 кілометри на годину. Тобто, ну, з такою точністю можу. Тобто, погрішність російської мови. Так, 2 кілометри на годину. То необхідно, безумовно, звертати увагу, з якою швидкістю ви мали їхати, яка швидкість зафіксована. З одного боку. З іншого боку, необхідно звертати увагу, що це, в принципі, за технічними характеристиками лазерний пристрій, і на його точність впливають погодні умови, як то наявність опадів, туман тощо. Воно певним чином впливає. Тому необхідно звертати увагу, за яких погодних умов здійснюється фіксування. Крім того, прошу звернути увагу, що відповідно до вимог кодексу про адміністративні правопорушення передбачено, що якщо здійснюється фотофіксація, то фотофіксація порушення має бути здійснена з кількох ракурсів. Так. Враховуючи, що автомобіль рухається по дорозі, а працівник поліції стоїть, в принципі, на місці, коли це фіксує, то він з кількох ракурсів, йому важко це зробити. То, безумовно, вказує на те, що фактично фотофіксація не може бути використано в суді для доведення вини. Оскільки неможливо з кількох ракурсів зробити або з протилежного боку. Один працівник з трукамом, інший десь в кущах з телефоном фотографуючи, фіксує на відео. Безумовно, це має бути лише тільки на трукамі, ця фіксація. То тому має бути відео. Крім того, на що також необхідно звернути увагу, щоб саме був зображений ваш автомобіль, щоб саме було чітко видно номерні знаки. Так, видно номерні знаки. На це необхідно звертати увагу і необхідно мати на увазі, що відповідальність адміністративна за перевищення швидкості починається, якщо перевищення швидкості більше 20 км на годину. А до перевищення цього порогу, то має бути застосовано попередження. То є, якщо в нас на дорогах для автомобілів 90 км на годину,
то можуть притягнути до адміністративної відповідальності тільки за перевищення швидкості більш ніж на 110 км на годину. До відповідальності у вигляді штрафу тощо. А менше перевищення швидкості до відповідальності у вигляді усного попередження. Попередження. А зрозуміло. А от яким чином все ж таки реагувати нашим глядачам, якщо їх зупинили та складають протокол про адміністративне правопорушення? На сьогоднішній день щось змінилося, і що необхідно зазначати в протоколі, чи не зазначати, відмовляти чи не відмовлятися від підпису даного протоколу, якщо хтось з наших глядачів не погоджується з цим? Ну, дивіться, кримінальний кодекс про адміністративні правопорушення, він передбачає кілька видів і можливості розгляду адміністративної справи правопорушення. Саме за перевищення правил, пов'язаних з дотриманням швидкісного руху на автошляхах, передбачено, що інспектор поліції, тобто уповноважена особа, вправі вирішити це питання і прийняти рішення щодо за адміністративною справою за це порушення на місці. Тобто за таким видом правопорушення адміністративних протокол не складається, працівник складає, відразу виносить постанову, який вирішує питання щодо притягнення до відповідальності і встановлює розмір штрафу, ну, який передбачений статтею 122 кодексу, про адміністративні правопорушення. Безумовно, яка реакція? Можна погоджуватися, можна не погоджуватися. Особа вправі, якщо вона не згідна, вона вправі в цій постанові зробити зауваження, попросити інспектора, щоб внести свої зауваження, щоб було зазначено її зауваження, що вона не погоджується з притягненням до відповідальності. І в подальшому цю постанову оскаржити до суду в порядку Кодексу про адміністративне судочинство України. Строк оскарження необхідно мати на увазі. Це на протязі 10 днів з моменту отримання цієї копії постанови. Ну, якщо це на місці, якщо особу встановили безпосередньо на автошляху, то вона безпосередньо отримує. Тут 10, з моменту отримання цієї постанови, тобто прийняття рішення, 10 днів. Також хочу звернути увагу, що відповідно до існуючих правил, якщо особа на протязі 10 днів добровільно сплатить штраф, то вона має право сплатити 50% цього штрафу і буде вважатися, що вона виконала покладене на неї стягнення. То є, якщо штраф, наприклад, там 425 гривень за перевищення швидкості, добровільно це виходить половина цієї суми, так? Так. Це теж новела, так розумію. Ну, ні, в принципі, це вже діє достатньо довгий час. Да, це вже діє достатньо довгий час. Ну, якщо особа відразу на протязі 10 днів добровільно сплачує. Якщо особа не погоджується, вона вправі оскаржити до суду. І якщо суд скаргу визнає обґрунтовує, скасує цю постанову про притягнення до відповідальності, то особа, безумовно, нічого сплачувати не буде. Але якщо особа не зможе довести свою правоту і суд буде вважати своїм рішенням, що постанова інспектора поліції є законна, є обґрунтована, то безумовно буде сплачувати в повному обсязі, як наклав. Ну, за перевищення швидкості понад 20 км на годину відстановлено до 50, то передбачена відповідальність у вигляді 255 гривень штрафу, накладення штрафу. За інші, більше 50 км на годину, там значно більше штраф. Так. А чи можливо зараз, наприклад, водію, який порушив правила дорожнього руху, який визнає свою вину в вчиненні даного проступку адміністративного, на місці здійснити розрахунок? Так, кодексом про адміністративні правопорушення це такий порядок передбачений, але цей розрахунок передбачено, що може здійснити лише через банківський термінал. Тобто банківською карткою через банківський термінал. Іншим способом здійснення розрахунку, ну, готівковими грошима, не передбачено, заборонено. Ну і певним чином це зрозуміло, оскільки з одного боку уберегти громадян від спокуси, дати хабаря поліціянту, а поліціянта відповідно отримати хабаря, щоб від зловживань зменшити корупцію. Якщо дати 500 гривень, то це можуть сприйняти як хабар. Так, безумовно. Зрозуміло. А от чи є така технічна можливість у працівників?
працівників поліції, ну, то вже от питання... От мені теж це саме цікаво. Чи мають всі працівники поліції з собою термінал? Ну, тут я не можу сказати, скажу відверто. Слава Богу, мене останнім часом не притягло до відповідальності, тому я з практичної точки зору не стикався, тому це я пояснити не можу. Зрозуміло, вам дякую. Скажіть, будь ласка, от все ж таки, якщо, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, яка різниця між складенням постанови, складенням протоколу і винесенням постанови на місці? Яка різниця, в яких випадках це складається? Ну, перелік правопорушень, за які можна скласти постанову, це, в принципі, ті правопорушення, за які має повноваження притягувати поліція до відповідальності, представники поліції, за винятком, ну, особливо, скажімо, серйозних правопорушень, адміністративних правопорушень, за які передбачені серйозні, відповідно до практики Європейського суду з прав людини, кримінальні санкції, як то позбавлення прав керувати, як значні штрафи, зокрема, штрафи по 130 статті Кодексу про адміністративну відповідальність щодо керування. Це зловживання за кермом, алкогольними напоями, наркотичними засобами. Стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських засобів. Так, зокрема, там передбачена відповідальність, скажімо так, за просте, некваліфіковане, скажімо так, без обтяжуючих обставин, таке порушення 10 200 гривень накладення штрафу, позбавлення права керувати правами на керування транспортним засобом тощо. А якщо там повторне, то кілька там значно сильні. Так, звернемо увагу наших глядачів, те, що все ж таки позбавляється 10 200 гривень та позбавлення права керування на рік в будь-якому випадку. Раніше була альтернатива, тобто можна було сплатити штраф і не було позбавлення права перший раз так на керування. На сьогоднішній день існує все ж таки це штраф і позбавлення права за перший раз на керування на рік. Після того складаються, наскільки мені відомо, так, іспити. Так, знову потрібно складати іспити і отримати вже потім водійське посвідчення після того. От саме за таке правопорушення, ну, це найбільш таке розповсюджене мається на увазі. Ну, наприклад, я як адвокат стикаюся у своїй практиці, то, напевно, пане Олександре, і ви. Саме передбачено складання протоколу. Оскільки вирішення питання щодо притягнення особи до відповідальності законодавством передбачено, це правильно, передбачено, що може лише суд, коли особа зможе і захистити свої інтереси, і скористатися правовою допомогою адвоката чи або особи, яка вправі і може здійснювати таку правову діяльність і має відповідні знання. Тому у таких випадках, коли саме за такі порушення, як навів, серйозні порушення, за які передбачені серйозні покарання, серйозні санкції, там рішення приймає суд, і тому там в таких випадках складається протокол. Саме в протоколі і має бути зазначено і обставини, при яких вчинено правопорушення, свідки, докази, на які спирається інспектор, складаючи протокол, поняті, якщо це необхідно, в тому також і має бути складено, зазначено про роз'яснення особі прав, його прав та обов'язків, в тому числі і право на правову допомогу. І особа, якщо вирішується таке питання, вона може поставити перед інспектором проблему, що необхідно забезпечити участь адвоката на місці, щоб був складений протокол. Ну, у всякому разі, моя особиста рекомендація всім громадянам, якщо є така конфліктна ситуація і інспектор вважає, що необхідно складати протокол, я не пропонував би відмовлятися від підписів протоколу, оскільки законодавством чітко передбачено, що інспектор може запросити двох осіб, які підтвердять своїми підписами факт відмови від підпису, від складання. Краще свої зауваження, відразу свою незгоду з діями працівника поліції, з набрутованим прийняттям рішень, з суб'єктивним якимось ставленням, краще це висловити самому і записати це в протоколі, і в тому числі отримати копію протоколу, щоб можна було або самому, або за допомогою адвоката оскаржити цей протокол, перепрошую, не оскаржити протокол, а вже при розгляді протоколу в суді висловити свою позицію, і саме свою позицію обґрунтовуватимуть
тими доводами, які викладені в протоколі. Порадьте нашим глядачам, що робити, коли відмовляються працівники поліції надати протокол для внесення своїх зауважень, вказуючи на те, що буде суд, в суді надасте пояснення. Дуже часто останнім часом скаржаться, кажуть, що не передбачено нічим внесення будь-яких зауважень. Що робити в даному випадку? Ну, безумовно, необхідно це якимось чином зафіксувати. Краще всі ми, ну, на сьогоднішній день технічний прогрес, що майже, ну, абсолютно більшість осіб користуються смартфонами, тобто телефонами, на які можливо здійснити аудіо-відеозапис і сфотографувати. Краще, безумовно, з одного боку, це зафіксувати на свій технічний засіб. Також, якщо є можливість, щоб були свідки, забезпечити свідків, тобто або це ваші пасажири, якщо ви їдете з родичами, друзями, знайомими, або спробувати зупинити перехожого, якщо є, безумовно, така можливість. Оскільки, ну, якщо ситуація, коли вночі на дорозі, десь там в лісі, ну, я перепрошую, це, напевно, не може бути, оскільки працівники поліції мають бути на освітлених ділянках, до відкритих ділянках дороги, але, ну, може бути така ситуація, що і машин немає, і перехожих немає, так. І їдеш сам. То краще, безумовно, єдиний вихід зафіксувати на відеотелефон. Ну, у всякому випадку, негайно при першій же можливості зателефонувати на телефон довіри поліції і проінформувати, що така ситуація. Зафіксувати оце порушення, щоб потім можна було ці дані витребувати і представити відповідно до суду. Так. Дякую. У нас дзвінок у студії. Так, слухаємо вас. Да-да, кажіть, добрий ранок. Доброе утро. Добрий ранок. Алло. Да-да, слухаємо вас, кажіть. Скажите, пожалуйста, я хочу дозвониться до студії. Ви вже в студії, ви в ефірі. Ми вас слухаємо. І спросити виступаючого, коли будуть серйозно наказувати таксистів за користування во время поїздки мобільними телефонами? Дякуємо вам за запитання. Дякую, дуже слушне запитання. Напевно, ну, є випадки, ми, в принципі, зустрічали, коли є... Я вважаю, що не тільки таксісти повинні наказувати, водіїв маршрутних транспортних засобів, які одною рукою розраховує, іншою рукою тримає телефон, спілкується, а також водіїв, які теж їдуть і нічого не бачать, і розмовляють по телефону, я вважаю, що необхідно теж, тому що це дуже важливий чинник, який порушує, відволікає від дороги. Відповідальність за це передбачена. Ну, а коли буде їх притягувати, напевно, це залежить від нас, громадян, коли ми ці дії будемо виносити, оскільки інспектор не завжди може і побачити через скло автомобіля, і зреагувати. Зафіксувати, безумовно. А якщо ми, громадяни, ми, пасажири, будемо на це реагувати і відповідним чином подавати скарги до тієї ж поліції, то, безумовно, і буде реагування поліції, поліція нікуди не дінеться, вона має бути на це реагувати, і будуть особи притягнути до відповідальності, і таким чином буде відповідно... Особисто робити попередження водіям, що це небезпечно. Звертатися до служби таксі, до керівництва таксі зі скаргами, що порушують правила дорожнього руху, те, що порушують ваші права, те, що вас наражають на небезпеку. Тільки таким чином ми зможемо це побороти, так? Так. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, дуже таке ще слизьке питання, яке дуже часто обговорюється. Коли зупиняють працівники поліції і кажуть, в нас є підстава вважати, що ви знаходитесь в нетверезому стані за кермом. І вони пропонують задути драгер. Поясніть нашим глядачам стосовно погоджуватись, не погоджуватись драгер і стосовно обов'язкового попередження та права на проходження освідування в соціотерапії. Ну, по-перше, з приводу відмови
не лише драйвера, а взагалі відмови від проходження медичного огляду на стан сп'яніння або наркотичного сп'яніння, або знаходження під впливом лікарських засобів, які зменшують увагу та пильність на дорозі. Хочу зазначити, що відповідальність передбачена в статті 130, на яку вже ми посилалися в своїй розмові Кодексу про адміністративні правопорушення, передбачена відповідальність не лише за керування в такому стані, але і за відмову від проходження медичного огляду. Так. Особа може і відмовитися від безпосереднього продування цього приладу на встановлення стану, але їй обов'язково має бути запропоновано проходження медичного огляду саме медичним працівником, і особа не має права відмовлятися від проходження цього обстеження. Якщо особа відмовилась від проходження медичного обстеження, це автоматично прирівнюється законодавством, що вона знаходиться в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, і вона на таких же підставах, такому же рівні притягується до відповідальності, як і керування в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного засобу транспортним засобом. Тому відмовлятися можна від продування цього приладу на встановлення, але відмовлятися вам має бути обов'язково запропоновано проходження медичного обстеження. Якщо такого не запропоновано, то не буде відповідальності. І особа... Це потім треба ще ж довести, що не запропонували. Так. Ну, необхідно мати на увазі, що працівники поліції на сьогоднішній день після реформи у нас ходять з приладами відеофіксації своїх дій, і тому необхідно пам'ятати, що те, що пропонує працівник поліції, воно має бути зафіксоване на його камері. І вести себе безумовно коректно, обережно, виважено. А на водія, як і інших учасників транспортного руху, дорожнього руху, покладений обов'язок виконувати законні вимоги працівників правоохоронних органів, зокрема поліції. Так, а скажіть, будь ласка, все ж таки, от якщо зупинили водія, задули на драгер, він показав те, що особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, і працівники поліції склали протокол, поїхали. Чи є якась можливість, який алгоритм дій нашого глядача для того, щоб довести те, що, наприклад, він не знаходиться в стані алкогольного сп'яніння? Ви знаєте, ну, прилад – це технічний засіб. Чи було втручання, чи є його належний стан, чи дійсно ті показники, які показані цим приладом, відповідають дійсному стану. Я, безумовно, пропоную особам не відмовлятися, наполягати, якщо, не дай Боже, таке сталося, і особа вважає, що вона необґрунтовно за цим приладом підозрюється, що знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, безумовно, наполягати, їхати, проходити медичне обстеження. Або самому негайно їхати до найближчого медичного закладу і просити в добровільному порядку прийти на стан алкогольного сп'яніння. Дякую вам. Наш ефірний час спливає, ми вимушені закінчувати. До зустрічі в п'ятницю о 8:15.